Доброго дня. Я дворник Віктор Володимирович, агроном-консультант харківської філії компанії «Вітагра». На даному полі ми знаходимося для того, щоб предоставити унікальну послугу, яка заключається в тому, щоб зробити листову діагностику на даній культурі. Листова діагностика покаже нам дефіцит мікро- та макроелементів для даної рослини. Для того, щоб зробити цю діагностику, нам потрібно відібрати зразок рослин. Тобто це відбирається активно ростучі молоді листя. Робиться наважка. Для проведення подальшого аналізу нам потрібно приготувати робочу розчину. Хочу звернути увагу на те, що кожна пробірка має своє значення. Тобто азот, фосфор, калій, сірка, контроль, кальцій, магній, бор, купру. Кожному елементу відповідає свій реагент. Наливаємо в бювети. І продовжуємо аналіз. Коли ми будемо мати всю картину, ми дамо вам результати цього аналізу. Ось такий вигляд мають остаточні результати. На основі цих даних ми коригуємо систему живлення рослин. Компанія «Вітагра» надає вам можливість робити листову діагностику вчасно, надавати рекомендації. І хочу зазначити те, що для наших клієнтів ця послуга безкоштовна. Працюйте з нами, будете мати добробут.